Жінки Вінниці не сидять осторонь подій, які непокоять українців. 35 успішних бізнес-вумен, політиків, чиновниць, журналістів та громадських активісток об'єднались заради миру. Впродовж місяця вони робитимуть добрі справи. Допомагатимуть дітям-інвалідам та жінкам на візках. Це буде як моральна, так і психологічна підтримка. Все це відбуватиметься в рамках проєкту «Дефіле по життю». Оксана Святенко з подробицями. Мистецтво краще, ніж вулиця. У цьому дітей з неблагополучних родин будуть переконувати шестеро жінок. Для цього проведуть майстер-класи. Навчатимуть малювати, ліпити і навіть дефілювати по подіуму. Все, що дітвора зробить власними руками, спробують продати. В своєму магазині ми створимо таку невеличку полочку, там, де будуть продаватися їхні роботи, щоб ці дітки зрозуміли, що вони своїми руками зможуть собі заробляти гроші. Це набагато краще, ніж вулиця. Інші дівчата вирішили допомагати жінкам, у яких діти хворі на ДЦП. Кажуть, коли сім'ю спіткає таке горе, мами здебільшого залишаються з проблемою сам на сам. Забуваючи про себе, жінки всю увагу приділяють хворим дітям. Вже відбулось дві зустрічі. Перша була зимою, ми зустрічались з нашими героїнями. Це була важка зустріч психологічно, адже ми старались почути кожну з них. Друга зустріч відбувалася у нас уже 1 березня. Вона була більш м'якою, так як зустріч відбувалася з дизайнером, візажистом і дерматологом, де жінки отримали корисні поради для себе і для того, як слідкувати за собою і як залишатися жінкою за будь-яких обставин. І ще десяток проєктів намітили для себе 35 учасниць ініціативи «Дефіле по життю». У Вінниці вона пройде вже втретє і триватиме місяць. Молодих і активних об'єднує переконання – життя одне і його треба цінувати. 3 місяці тому, коли ми обирали ідею для проєкту «Стоп насиллю, дискримінації та байдужості, цінуй життя, життя одне», ми навіть не думали, що ця ідея буде настільки актуальною. Всі свої зусилля в рамках проєкту ми будемо звертати заради миру та на вирішення соціально важливих питань Вінниччини. Результати своєї роботи жінки продемонструють на традиційному світському рауті. Він відбудеться наприкінці березня. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».